Ми, що тут стоїмо, що боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Щоб я міг вільно і гідно працювати у нашій мріяній Україні, пролилася кров. Загублене життя сотні ангелів, каліцтво тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність змінити себе і свою країну на краще. Майдан ожив. Ожив в серцях великого народу. І вийшов відстоювати гідність і майбутнє нашої держави. Живою хвилею покотилася боротьба. Свобода, гідність, європейський вибір зараз або ніколи. Заради нації, заради України. Згадаємо героїв, тих, хто прожив і лише починав, тих, хто любив і надіявся і вірив, тих, хто за нас на Майдані стояв. Згадаємо найкращих, тих, хто нашу гідність своїм тілом закрив, хто не хотів, щоб ми були сліпими і владне безумство життям зупинив. Молись, Україно, сотня небесна хай в небо злетить, і у молитві стань перед Богом, свічка скорботи в душі хай горить. Панахиду за загиблими звершують священнослужителі Духовної ради міста Хмельницького.
прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам про вини наші, і прощай винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але вибави нас від самого. Твоє царство і сила, і славуся, і сина, і святого духа, нині по всім часу і на віки вічні. І всяке прогрішення, вчинене ними, словом, тілом чи думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, що жила і не згрішила. Ти, бо єдиний без гріха, правда Твоя, правда воліки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш. І Тобі славу посилаємо за начальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, живоцарівським Твоїм Духом, нині по всіх царств і на віки вічні. Святая Богородице,
Пам'ятаю, що ми